Суми повернули спортивну ходьбу до себе. Місто після кількарічної паузи знову приймало чемпіонат України. Спортсмени долали 20 кілометрів на проспекті Шевченка. Змагання на честь Володимира Голубничого супроводжувала злива. Проте навіть вона не завадила визначити кращих українських скороходів. Далі спецрепортаж нашого кореспондента Дмитра Шпірка. Із самісінького ранку проспект Шевченка закритий для руху автомобілей. Його заполонили найкращі українські скороходи. Та от тільки глядачів якось малувато. Виглянули в вікно, побачили дорогу, перегородили. Рішили подивитися. Так і попали на соревнування. Вражає? Да. Дуже тяжело їм. Молодці, хорошо організували, хороше мероприятие. Для міста це взагалі гордість. Те, що ми планували стосовно організації, вийшло все. Те, що ми не можемо запрограмувати, тобто погодні умови, те в нас не вийшло. Сучасна спортивна ходьба, напевне, здивувала б Володимира Голубничого. У часи його перемог такого не було. Ви тільки подивіться, спортсмени приймають водні процедури просто на трасі. Треба кожен якийсь момент, який може вам полегшити цю роботу, тому витирається мокрими губками водою, щоб трошки знизити температуру тіла. Болючого удару скороходи завдають і по голоду. Чомусь згадалося харчування космонавтів. Тренери, навіть журналістів від себе відганяють, допоки не передадуть заповітну пляшечку. А що, потерпіти, притерпіти? О, зараз можу. Та ми не здаємося, допитуємося, чим кормлять спортсменів. Я даю водичку і спробуємо ще вітаміни, амінокислоти. Бо після 7-го кілометра вже бачиш, що спортсмени починають трошки втомлюватись і настає, як це, голодання називається. Наука наукою, проте людський фактор не скасуєш. Лідер змагань, киянин Сергій Будза, до фінішу не дійшов. А це, на хвилинку, людина з олімпійською ліцензією в Ріо. Все так швидко трапило, що я навіть не зміг. Я спробував ще йти, але реально я не зміг. Навіть не зміг, тому що нога взагалі не давала, навіть на ногу встати не міг. Натомість кращим у чоловіків стає волинянин Іван Лосєв. Перед чемпіонським інтерв'ю можна і причепуритися. Думав, звісно, буде чуть полегше. Я думав, виграти. Як би виграв, але сьогодні тяжело. Костик, второй, который был, создал такую конкуренцию хорошую. Без конкуренції у жінок перемогла 20-річна Тамара Гаврилюк із Житомира. Вона не так давно народила дитину та попри це показала кращий результат не тільки серед однолітків, але й серед старших жінок. Перемогу дитині присвячуєте? Звісно, да. Це тільки їй, раді неї старалася. От і тренування раді неї, все раді неї. Дев'ятеро українців представлятимуть спортивну ходьбу на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Серед них і сумчанка Інна Кашина. І напередодні Ріо прогноз від Володимира Голубничого. Здвиги є. Я думаю, що в ближайшее время Україна вийде на вищий рівень. Дмитро Шпірко, Олександр Вілявський. Новини СТС.